Рішенням Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг та енергетики, яка, до речі, створена незаконно указом президента, так от цим рішенням від 9 червня вартість житлово-комунальних послуг з 1 липня вже піднята у 2-3 рази на цілий ряд позицій. Саме тому ми звернулися до суду, і засідання суду було 28 липня, перше засідання суду, зараз його перенесли на наступне засідання на 13 серпня, де ми оскаржуємо рішення НКРІКП для того, щоб скасувати його, бо ми стверджуємо, що воно є незаконне. Крім того, проблема тарифів полягає з двох причин, з двох обставин. Перше, це неспроможність їх платити через надзвичайно низькі доходи більшості громадян. Друге, коли уряд нам розказує, що значну частину вартості житлово-комунальних послуг вони компенсують за рахунок субсидії з державного бюджету. Але треба пам'ятати, що немає коштів державного бюджету. Це ті самі кошти платників податків. Тобто, якщо ми з вами не отримуємо субсидії, то це означає, що за рахунок наших податків, які ми сплатили до бюджету, цю субсидію отримує хтось інший. Тобто, фактично, ми з вами платимо за підняті тарифи, не отримуючи субсидії, і водночас з наших податків виплачується субсидія тим, хто не може заплатити за ці тарифи. Тобто, ми фактично подвійно оплачуємо вартість цього газу. Тобто, крім того, вже підраховували, що 10% по суті буде платити всі тарифи за всіх інших. Крім того, від усіх 70 мільярдів гривень у державному бюджеті, які передбачено на субсидії. Це 60% домогосподарств в Україні, які мають право на отримання субсидій. Навіть після того рішення уряду, яким вони зменшили норми споживання, для того, щоб відсіяти порядка 1,5-2 мільйонів українців і дати їм можливість отримувати субсидії. Це катастрофа, тому що вся країна перетворена в результаті політики нинішньої влади у жебраків, які тільки чекають подачки у вигляді субсидії на житло комунальні послуги. За нашими оцінками, за нашими прогнозами, зростання неплатежів буде порядка на 30%. Сьогодні заборгованість по житлово-комунальних послугах понад 13 мільярдів гривень. Після того рішення про підвищення тарифів з 1 липня, але оскільки немає активного опалювального сезону, більшість українців відчує це підвищення у жовтні місяці, коли почнеться опалювальний сезон. Що тоді буде, я не знаю. Одному господу відомо, що буде. Але я точно знаю, що треба робити для того, щоб знизити вартість тарифів. І ми запропонували цілий ряд законопроєктів у парламенті. Ми блокували парламентську трибуну з вимогою прийняти ці законопроєкти для того, щоб знизити тарифи. Перше, ми пропонуємо ліквідувати Нафтогаз. Нафтогаз – це корупційна контора. Навіть після підвищення тарифів з бюджету державного на дотування Нафтогазу у цьому році 40 мільярдів гривень. 70 мільярдів гривень на субсидії, 40 мільярдів гривень на Нафтогаз. І це означає, що сотні мільярдів гривень замість того, щоб підняти радикально зарплати і пенсії, ми субсидіюємо Нафтогаз. Тому ми пропонуємо його ліквідувати. Друге, ми пропонуємо знизити рентну ставку на видобуток газу для державної компанії «Укргазвидобування». Адже сьогодні рентна ставка для «Укргазвидобування» становить 50%. Ця рентна ставка вкладається в вартість газу. Вітчизняний газ, його собівартість порядка 1500 гривень, ми за нього платимо майже 7000 гривень. Чому ми платимо майже втричі дорожче, чи в 4 рази, навіть дорожче, ніж газ імпортний, який ми купуємо за кордоном. Більше того, ми зараз не споживаємо імпортний газ, тому що ми його вже другий квартал не отримуємо взагалі. Чому уряд нам розказує, що ринкова економіка – це вартість полтавського газу прив'язати до вартості німецького газу, коли у Німеччині і на Полтавщині чи на Чернігівщині різні умови видобування. Ми платимо яку? Мізерну зарплату нафтогазовидобувникам у порівнянні з німецькими нафтогазовидобувниками, інші ставки оподаткування, інші кредитні ресурси, вартість кредитних ресурсів, тобто все інше. Тому ціна вітчизняного газу, який постачає на потреби житлово-комунального господарства, має йти по ринковій ціні. А ринкова ціна – це собівартість видобутку з усіма затратами плюс рентабельність 10%. Тому що нафтогазовий комплекс – це монополія природня. А відповідно до закону про ціни і ціноутворення, діяльність природніх монополій регулює уряд. Нам встановили вартість максимальну 7 тисяч гривень, прив'язали до вартості імпортного газу і всім кажуть, щоб ми платили. Чому це робиться? Відповідь одна. Тому що це корупція.
корупція, тому що з українців здирають останню шкуру, тому що це геноцид, який проводить нинішня влада проти українців, для того, щоб люди, хто не здатен платити, або від голоду померли холоду, або квартири позабирати, потім на дурняк їх продати, щоб в Україні не залишилося людей, щоб була одна земля, яку вони потім будуть обробляти. За прогнозами Організації Об'єднаних Націй, до кінця століття у світі буде 7 мільярдів людей. Кожна ця людина із 7 мільярдів хоче їсти. От вони хочуть винищити українців, щоб потім користуватися нашим найбільшим багатством – це землею. Тому Радикальна партія, я ще раз кажу, я не знаю, що буде восени, але ми пропонуємо зараз цілий ряд кроків, які дадуть можливість зупинити цей геноцид, тарифний геноцид українців, які проводяться. Ключове – це спрямування газу вітчизняного видобутку на потреби житлово-комунального господарства, це ліквідація Нафтогазу, це доручення уряду про перерахунок ціни на житлово-комунальні послуги, це зниження рентної плати, нульова встановлення рентної плати для, наголошую, державної компанії «Укргазвидобування», тому що її спеціально хочуть збанкрутувати, тому що розвіданих запасів газу в Україні кілька трильйонів запасів, і її хочуть збанкрутувати, за копійки забрати, щоб потім видобувати. Крім того, це створення максимально сприятливих умов для приватного інвестора, щоб сюди йшли люди і розвідували нові скважини.